Найперше ми хочемо представитися. Ми гурт «Самоцвіти» із мальовничого села Солими, що на Жовтішчині. І ми вас усіх вітаємо із цим святом. Здоров'я зичимо багато, кохання, миру та добра. Я так.
віші. У мене губи більші, я звончені не чолі. Добре, що й голову покусали чоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала тільки жінок і тупі газети. Ну чому ж вона не пробує, самі ж не влете. Зубах, цукор у крові, каміння в нирках,
І ось така музика в голові. Thank you.
Смай!